вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У ці хвилини у Тернопільському міськрайонному суді розглядають справу за фактом побиття 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, що призвело до загибелі юнака. Це вже третє судове засідання у цій справі. Перше засідання відбулося 26 жовтня цього року. Тоді суд обрав міру запобіжного заходу для підозрюваного Сергія Терендиха – тримання під вартою. На судовому засіданні уже 22 листопада суд продовжив термін тримання під вартою Сергія Терендиха ще на 2 місяці. Ще один підозрюваний Володимир Білашевич на час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля нічного клубу в Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Білашевича з Тернополя. Було порушене кримінальне провадження за фактами хуліганства та заподіяння важких тілесних ушкоджень. І у ці хвилини у Тернополі триває перший обласний форум «Сім'ї – щаслива родина, міцна Україна». Долучилися до нього близько 300 осіб – це педагоги, психологи, священники, представники влади та громадських організацій, повідомив начальник відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Проходить реєстрацію для участі у форумі подружжя з Тернополя Богдан і Оля Чайківські. Разом живуть 28 років, виховують 3 дітей. Зараз велика дуже проблема є в сім'ї, тому що в сім'ї, як такі, немає такого правдивого діалогу між подружжям. І тому ми, коли зазнали такої кризи в своєму подружжі, які ми 15 років назад були на перших реколекціях, відчули, що таке діалог, як ним користуватися, так користуватися ним як добре загостреним інструментом, який є дієвий, який може бути любов, злагода, мир, спокій, якщо є правильний діалог, яке є розуміння, коли дружина не тільки ставить претензії, вміє слухати, а чоловік так в такому взаємно. Стараємося брати участь в всіх заходах, які відбуваються десь на рівні церкви, для того, щоб презентувати спільноту, щоб чим більше родин, подружніх пар могли взяти участь в такому заході. І кожна збережена сім'я – це щастя дитини, це щастя родини, це щастя України. Представники церковних конфесій Української православної церкви, Київського патріархату, Української греко-католицької церкви, Євангельських церков розповіли про християнські цінності. Участь у дискусії взяв отець Мирон, який виховує 7 дітей. Ми хотіли навіть своєю присутністю у цієї панельній дискусії звернути увагу, що сім'я – це є перш за все зв'язок. Зв'язок, який є між двома людьми, чоловіком і дружиною, це найголовніше, і цей зв'язок є в Бозі. Цей зв'язок є скріплений і побудований на цій християнській традиції, на святій тайні подружжя. Експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Андріан Буковинський розповів учасникам форуму про виклики та завдання, які стоять перед українською сім'єю. Статистика на загал по Україні – понад 65% розлучень. Більше половина українських дітей росте і виховується без рідного батька. Основна проблематика полягає в неготовності людей до створення сім'ї, неготовності до виховання дітей і відповідального батьківства. Тому ми презентуємо цілий ряд освітніх програм, в тому числі підготовки до подружнього життя. Директор Мишковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Андрій Чернець з педагогом працює 22 роки. Каже, в освітній програмі на уроках християнської етики, образотворчого мистецтва, української літератури виховують цінності сім'ї. Школа зацікавлена в тому, аби була збережена сім'я, щоб діти, відчуваючи себе в родині добрими, щирими, приходили до школи, і це теж була для них своя родина. Чого ми прагнемо, практично усі колеги, мої колеги прагнуть цього, аби добитися тої широкої цілі єдності між родиною, між педагогами, між батьками, між учнями. Під час форуму діє секція освітні програми як інструмент формування здорових уявлень про сім'ю. Під час
час якого педагоги обговорили концепцію нової української школи та виховання дітей на цінностях сім'ї. Ми передбачаємо, що буде окремий курс підготовки вчителів, які зможуть викладати цей предмет основи сім'ї. За цим, звичайно, що після форуму ми будемо мати декларацію, щоб все-таки захистити українську традиційну сім'ю. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. За словами заступника начальника управління освіти облдержадміністрації Ганни Зварич, минулого року вперше відбувся всеукраїнський форум сім'ї, а цього року такі ж форуми проводять в областях. Тернопільщина – 14-та область, де цьогоріч проходить цей захід. За годину у Тернополі в приміщенні «Тернопіль теплокомуненерго», що на Франка, 16, відбудуться громадські слухання щодо проведення ремонтних робіт у 8 котельнях міста та заміни частини тепломереж, повідомив директор «Тернопіль теплокомуненерго» Андрій Чумак. За його словами, ці роботи мають виконати впродовж 2019 року, фінансує проєкт «Світовий банк». Обговорення стосуватиметься того, як зменшити вплив ремонтних робіт на навколишнє середовище. За півтори години у Тернопільському художньому музеї відкриють виставку творчого гурту «Побратим». Сім митців представлять 125 власних робіт. Скульптуру представить Віктор Лупійчук, живопис Петро Зварич, Ігор Турчин, Ярослав Гладиш, Микола Грудь, Олег Дмитрів. Володимир Фльорків представить різьбу по дереву. Про це повідомила заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. Виставка діятиме до кінця грудня. Андріївські вечорниці розпочнуться сьогодні о 18-й годині в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Організовують захід тернопільські пластуни. Гостей свята зустрічатимуть господар і господиня, які проводитимуть конкурси, ігри і влаштують танці. Вечорниці будуть без ворожіння, повідомила співорганізатор Оксана Семенець. За її словами, пластуни вперше влаштують такий захід для усіх жителів міста. Вхід у вишиванках долучатися можуть всі охочі віком від 14 років. І на завершення про погоду. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині опадів не прогнозують. Південно-східний вітер від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря від мінус 4 до плюс 1 градуса. Завтра місцями очікують сильний сніг. Температура повітря протягом дня становитиме від 0 до 5 градусів морозу. Північно-західний вітер від 9 до 14 метрів за секунду. На дорогах спостерігатиметься ожеледиця. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 17-й. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко. І нагадую, що наші новини також можете переглядати на сторінці у Facebook «Новини ТТБ Обласне Радіо». Побачимось.